Друзі, доброго дня! Колеги-пасічники, просто випадкові глядачі. Я почав буквально вчора робити магазини з очерету, так би мовити, щоб руки згадали після літньої перерви, що воно і до чого. І мені задали під одним з відео цікаве питання, на яке я хочу відповісти і по якому я хочу поговорити. А питання звучить так. Скільки вуликів з очерету можна зробити за зиму? Ну, тобто за те міжсезоння, коли ми не займаємося бджолами, а можемо приділити час для покращення матеріально-технічної бази своєї пасіки. Питання гарне. Відповісти на нього важко, тому що воно залежить від багатьох чинників. Наприклад, можна перефразувати, а скільки з дерева можна зробити вуликів? Скільки з поліастиролу можна зробити вуликів? Все залежить від декількох чинників. По-перше, це ваша майстерність, ваші навички, як поставлений сам процес виготовлення. По-друге, працюєте ви один, чи у вас є помічник, чи декілька помічників. Це дуже сильно впливає на кількість. По-третє, який у вас є інструмент? Наскільки він професійний, наскільки він, скажімо, пристосований для виготовлення саме цієї категорії вуликів? Це дуже важливі питання. Ну і четверте питання – це, звичайно, ціль. Скільки ви хочете їх зробити, скільки вам їх потрібно. Я, коли починав робити ці вулики, я збирав інформацію, дивився деякі YouTube-канали. Тоді їх було не так багато, зараз набагато більше відео. З цього приводу багато хто вже розміщає такі ролики. Так ось, свого часу мені попалося відео Нічика. Ну, я думаю, що всі знають, хто це, пояснювати не буду. І я зараз не згадаю, чи це він у відео говорив, чи це він відповів на чийсь коментар, коли в нього запитали, що, чи написали йому, що, мовляв, це дуже геморойно робити вулики з очеряту, це дуже трудоємкий процес, набагато простіше робити з дерева, а ще простіше робити з поліастиролу. І Нічик тоді відповів, да, що це процес трудоємкий, але він робить за сезон, тобто за зиму, за міжсезоння, 50 комплектів вуликів. І, типу, якби це не мало, за декілька років там набігає, ну, доволі, скажімо, серйозна кількість. Але тут треба врахувати два моменти. По-перше, Нічик, він не перший рік робить ті вулики. В нього є досвід, в нього є якби система їх виготовлення. По-друге, він працює, наскільки я зрозумів, не сам. В нього є помічники, чи помічник, чи декілька помічників. І він робить ці 50 комплектів. Відповідно, якщо починати робити вулики з нуля, то 50 комплектів дуже важко буде зробити за міжсезоння. Що стосується мене особисто, то я одного року я зробив 30 комплектів, а так я роблю, ну, грубо там 20 комплектів вуликів. Це не дуже поспішаюче, це от я зараз починаю, чи там активно буду починати десь через тиждень, через два заготовляти очерет. Потім випадають зимові свята, там трішки випадають. Ну і десь там, грубо там до лютого, там за січень, там за частину лютого я от роблю там ці 20-30 комплектів. Це не дуже перенапружуючись, там, скажімо, з 9 ранку там до 6 вечора я не працюю, як правило, там до обіду, там трошки за обід. Тому що важко цілий день, як робот, працювати. Але ось така кількість, да, це процес трудоємкий. І відразу там за один рік бахнути на якусь професійну, чи тим більше якусь промислову пасіку, вулики з очерету у вас не вийде. Тому, якщо у вас є там ціль робити саме такі вулики, чи вас щось до цього підштовхує, а я їх почав робити, ну, скажімо так, ну, що називається, не від гарного життя. Я спочатку планував робити вулики з дерева, але потім зрозумів, що в мене, по-перше, не вистачає певних навиків, по-друге, в мене не було матеріалу на той момент, мені треба було закупати дошку, по-третє, в мене нема рейсмуса ще до цих пір. До речі, при виготовленні вуликів з очерету він не обов'язковий, можна без нього обійтись. А от коли робиш вулики з дерева, да, мені зараз кажуть, що можна і з дерева робити без рейсмуса, але це дуже важко, воно дуже ускладнюється всю роботу. Якщо в тебе немає рейсмуса і ти не калібруєш дошку так, як потрібно.
І я зрозумів, що в мене не вистачає ні інструменту, ні навиків, ні матеріалу. Я перші вулики робив з дерева, але там такі, що на них без сльоз дивитися не можна. Я їх робив там з бушної дошки, підручними засобами, як, що називається, як вмів. Потім мені попалися ролики по виготовленню вуликів з очерету, я їх вивчив, прикинув, спробував, мені сподобалось. І ось на даний момент у мене більша частина пасіки, вона саме на цих вуликах. Але це не якась там ціль саме тримати бджіл саме в цих вуликах. Можливо, я з часом там і перейду на виготовлення вуликів з дерева чи з поліестиролу. З поліестиролу навряд чи, а от з дерева, можливо, я буду робити. Але для цього треба буде, знову ж таки, придбати більш професійний інструмент. Тобто без рейсмуса не обійтись. От в мене є така циркулярка, яка залишилась у нас ще з тих далеких часів. Але вона, її також її треба переробляти. Тому що тут сама ріжуча частина, вона винесена вище. Тут фугувальний, воно все суміщено. А якщо займатися цим нормально, то бажано, щоб фугувальний станок був окремо, циркулярний окремо, робити нормальний стіл, робити каретку. Бо без цього всього важко буде робити. Ну і рейсмус обов'язково. А якщо порахувати, в скільки, в яку копійчину це обійдеться, якщо це все з нуля купувати, то може виявитися, що взагалі якби це недоцільно займатися виготовленням вуликів для своєї пасіки, щоб простіше ці гроші, які ви потратите на придбання рейсмуса, на придбання циркулярки, на придбання фугувального станка, на придбання ручного інструменту, це шуруповерти, дрилі, болгарки, що там ще, ну і так далі. То простіше просто взяти ці гроші і купити там 50, 60, 70 комплектів вуликів, тому що воно по грошах десь буде виходити те саме. Ви зекономите час і не будете займатися цією ерундою. Але в мене свого часу не було такої суми грошей, щоб закупити вулики, сім'ї і все інше. Я почав їх робити і, в принципі, я зараз роблю вулики, роблю їх на даний момент з очерету. Тому моя відповідь така, що однозначно на це питання відповісти важко. Це залежить від багатьох чинників, залежить від того, скільки ви готові цьому часу приділити, ну і наскільки у вас прямі руки. Тому що в мене, скажімо так, я такий собі столяр, м'яко кажучи. Можливо, хтось би там на моєму місці це і швидше робив. Але якихось 20-30 комплектів, я вважаю, за зиму можна спокійно зробити. Це при тому, що я пресую поки що, так і продовжую пресувати постіночно. От я роблю стінки, потім їх скручую, потім в мене виходить корпус або магазин. Я думаю, якщо зробити все ж таки прес, який буде пресувати корпус повністю, то це пришвидшить процес. Я не знаю, наскільки там воно його пришвидшить, але очевидно, що пришвидшить. Тобто не кожну стінку окремо, а корпус відразу пресувати. Ось так. Якщо є якісь коментарі з цього приводу чи заперечення, пишіть це все під відео. Буду відповідати, будемо вести якийсь діалог. Дякую за увагу. Всього доброго, друзі.